Вас сердечнее. Наш ліцей 23, кадетський корпус імені Володимира Великого, вже багато років товаришує з братами-кадетами з міста Ченстохова, сусідньої Польщі. У 2020 році ми провели спільну науково-практичну конференцію, присвячену сторіччю битви під Варшавою, коли польські та українські військові спільними зусиллями зупинили просування більшовиків до Європи. Ми планували подорожі наших кадетів і шляхетних панянок до Польщі та чекали польських друзів у столиці України. На жаль, COVID-2019 та війна завадили цим зустрічам. Але ми вирішили продовжити спілкування онлайн. Напередодні Дня Незалежності Польщі київські кадети запросили польських братів на спільний зум-урок «Україна-Польща. Два народи, одна доля», який підготував і провів вчитель історії нашого ліцею підполковник Василь Єгорович Ковальов. Перекладачем та помічником виступив вчитель польської мови ліцею Сергій Васильович Смірнов. Організатором та модератором заходу виступив керівник студії журналістика та гуртка школи юного дипломата ліцею Євген Ігорович Смужков. Ми дякуємо директору ліцею пані Наталії Михайлівні Головіхіній за особисту участь в конференції та всебічну організаторську підтримку. Також ми щиро вдячні нашим польським друзям і партнерам. Це пан Марек Фішер, пан Адам Двужняк та директор об'єднаної технічної школи міста Ченстохова пані Патріція Роспондек. Захід почався спільним виконанням державних гімнів Польщі та України. А потім вчитель історії Василь Ковальов розпочав свою цікаву лекцію. Він стисло, але дуже глибоко проаналізував багатовікову спільну, нерозривну, але й складну і неоднозначну історію України та Польщі. Фактично, після Люблінської унії Україна і Польща опинились у складі одної держави – Речі Посполитої. Як це зазвичай буває у багатонаціональних державах, були в нашій стародавній історії і народні повстання, і жорстокі заходи наведення порядку, як показано у відомій кінострічці «Вогнем і мечем». Але 20-те сторіччя остаточно довело, що Україна і Польща не просто сусіди, а й найближчі друзі і партнери, які мають спільні європейські цінності. Розпад великих імперій після Першої світової війни надав нашим народам шанс побудувати незалежні держави. У 1920 році ми спільно боролися проти єдиного ворога – більшовизму. Після Другої світової війни українці і поляки знову опинилися під впливом однієї імперії – радянської, після падіння якої ось вже більше 30 років наші народи спільно будують сучасні демократичні суспільства. Ми вдячні польському народові за потужну воєнну допомогу у цей складний час, за надання притулку нашим біженцям. Після лекції відбулось неформальне спілкування між кадетами. Українські та польські діти мали можливість поставити одне одному запитання, розповісти про своє кадетське життя. У своїй короткій промові директор ліцею пані Наталія Головіхіна привітала польських друзів з Днем Незалежності та висловила впевненість, що спільними зусиллями покоління сучасних кадетів збудує нову, вільну та демократичну Європу. Ми вдячні усім, хто взяв участь у проєкті. Принагідно дякуємо керівнику управління освіти міста Ченстохова пану Рафалу Піотровському та нашому другу і партнеру пану Еріку Матецькому, які стояли у витоків співпраці між кадетами Польщі та України. Впевнені, що попереду в нас ще багато корисних та цікавих подій.